Ви жалієтесь на життя, невдоволені собою або, оборонь Боже, зневірились? Тоді вам обов'язково варто познайомитися зі Славою Кулаковським, людиною, яка на власному прикладі доводить, що правильне мислення і сила духу творять справжні дива. Майже щодня Слава приходить до тренажерної зали і виконує складний комплекс вправ. Тренується за принципом «чим тяжче, тим краще». Долати перепони і перемагати себе – це те, що гартує його розум, дух і тіло. У дитинстві спортмайданчик допомагав Славі пережити сімейні негаразди, а у дорослому віці саме спорт повернув його до життя. Все, що накопилось, я віддавав спорту. Починалося з цього. А потім це переросло, я називаю це болезнь, залежність. То есть это, знаете, есть такое выражение на английском «iron addict», то есть это наркоманы железа. То есть это те люди, которые зависят от нагрузки. Они зависят от спорта, они от этого кайфуют. Вот так же самое я. Слава почав працювати з 12 років, спробував себе у найрізноманітніших професіях. Робота на м'ясокомбінаті стала фатальною для хлопця. У 2014 році він став жертвою нового агрегату, який раптом вийшов із ладу. І мені потрощило руку, покрутило, лопнула кость вверх. Я повіс, і час 17 я висів там, стікав кров'ю. Огромне кількість людей мене не могли витащити. Лікарі не давали жодних втішних прогнозів. Стан В'ячеслава був надто тяжким, і йому ампутували руку. Коли я потеряв руку, у меня накопилось столько, как вам сказать, столько мотивации, столько желания что-то сделать. Славу выписали из лікарні, и він одразу побіг на стадіон. Запропонував тренерці займатися з ним кросфітом, на що почув категоричну відмову. Це було додатковим стимулом для хлопця. Тоді понад усе він прагнув довести собі та іншим свою спроможність. Я пытался легенько йти сначала вокруг поля, потом легенько бежать. Я, звісно, рвав. Я завжди рвав, я намагався зробити більше, ніж я можу. Слава принципово відмовився від ліків і реабілітує себе спортом, оптимізмом і правильним харчуванням. Біль він називає своїм другом і навчився з ним миритись. Я вже привик до болі, я живу з болю. У мене около 5 видів болі круглі сутки вже на протяжении 3 років. Боль невозможно победить. Я всім це говорю. Причому боль, яку ти не знаєш, коли вона закінчиться. І от когда я понял это в себе, когда я смирился с этим, когда я понял, что боль – это мой лучший друг, когда я с ней подружился, я понял, что это такая же часть меня, как что бы я ни взял. Хлопець займається марафонським бігом, гонками на виживання і бере участь у проєкті «Ігри героїв». Кросфіт – це один з його найулюбленіших видів спорту. Чому? Тому що це спорт не для слабаків. Это тяжелая атлетика, это гимнастика. И всевозможные умения плавать, умения лазить, умения прыгать. Я давно не рвусь за медальками и за бумажками. Мне это не интересно. Мне интересно преодоление, мне интересно пример подрастающему поколению, мне интересно пример не подрастающему поколению, мне интересно пример всем. Я хочу понять, так стучаться до людей, что, блин, ребята, ну жизнь такая маленькая, давайте делать. Почему люди так ленятся? В'ячеслава засмучує, що в українському суспільстві й досі існує упереджене ставлення до таких людей, як він. Хлопець відчув це на собі, коли шукав роботу. Лише з 20-ї співбесіди йому вдалося влаштуватися тренером. Усіма своїми діями Слава доводить, що таких, як він, не можна називати людьми з обмеженими можливостями, або ще гірше – інвалідами. Ми такі ж люди, і ми далеко не з ограниченими можливостями. Вот. И все-таки то количество огромное таких людей, как я, которые сидят дома и доживают жизнь, вот очень хочется их вытянуть. Помимо тех людей, которые все нормально, но они все равно ленятся. Почему я рвусь в Европу, в Америку? Там другое отношение к нам. Поэтому я хочу это отношение, чтобы было и в Украине. У спортсмена попереду багато задумів і планів. Наприкінці березня він поїде у Буковель і візьме участь у змаганні Race Nation. Славу запрошують і до Сполучених Штатів Америки, як людину, яка на власному прикладі доводить, що відсутність якоїсь частини тіла – це не вирок, а виклик побороти свої страхи і розпочати нове життя.